Хотілося показати, тобто відтворити цю картинку насилля, яка відбувається. Ми його не показуємо, тому ми розуміли, наскільки важливо, щоб воно прозвучало. Наскільки важливо було, щоб це було частиною цієї історії. Але в той же час ми не хотіли перетворити цей фільм на те, що називають war porn. Тобто ми не хотіли, щоб це було порнографія, і щоб це хоч навіть на якусь секунду для когось було моментом певної насолоди. До сентября. У нас тоже никто ничего не говорят. Приехали россияне, даже один полк вывезли.